На цьому березі, за сценарієм навчань, позиції умовного противника. Завдання бригади – зайняти цей плацдарм. Наступу передував артилерійський обстріл. Артилерія носить вогневе ураження. За чистка противника, артилерія працює по артилерії. Ради чого це є допомога піхоті. Це як під артилерії береже кров піхоти. Далі – повітряний удар військової авіації. Ланки з 4 вертольотів тричі атакували позиції умовного противника. Після цього у наступ пішли піхотинці. Подолавши водну перешкоду на БМП, вони атакували ворожі позиції. Наступ піхоти підтримала важка бронетехніка. Частина танків здолала водну перешкоду своїм ходом, інші переправили паромом. Оцінити дії бригади приїхали представники військових аташе країн НАТО. Серед них – генерал Томас Гарден, який служить у війську 33 роки. Можу сказати, що побачення мною сьогодні залишилось маловажним. Відзначу високий рівень організації, спокій, з яким діяли військові, при подоланні водної перешкоди, тренованість і дисципліна особового складу, чітке управління з боку командирської ланки. Як наразі, українська армія готова до виконання своїх бойових завдань. Дії бригади, які 1 жовтня виповниться 3 роки, оцінив і начальник Генштабу. Ми бачимо, що штаб бригади, командування бригади спроможні здійснювати управління, підрозділ особовий склад спроможні діяти активно, професійно, достатньо підготовлені для виконання подальших завдань. Ці навчання стали завершальним етапом бойового злагодження, після чого бригаду відправлять у район виконання бойових завдань. Руслан Савуляк, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.